Це дрон-розвідник «Лелека», літає на велику відстань, виявляє ворога. Тобто він розвідує, передаються координати і артилерія працює по ворогу. Ось такі сучасні апарати можна побачити в офісі єдиного центру рекрутингу Сил спеціальних операцій в Дніпрі. З відвідувачами працюють професійні рекрутери. Задачі у нашого полку рейнджерів – це глибинна розвідка, диверсії та стримання противника у разі прориву, поки не залучаться основні сили. В бойові підрозділи ми набираємо до 45 років на бойові посади, а на посади забезпечення можна до 60 років. Люди повинні розуміти, куди вони йдуть, що їх очікує надалі, наголошують у центрі рекрутингу. Тут надаватимуть консультації щодо набору на службу, роз'яснюватимуть, що вони робитимуть, які завдання виконуватимуть, яку і де пройдуть підготовку, перш ніж стати на захист батьківщини. Ми супроводжуємо військовослужбовця від рекрутингового центру, коли він дає згоду на свою роботу і в подальшому. ТЦК, проходження військово-лікарської комісії, підготовка і до постановки, скажімо так, в строю його вже як повноцінного бійця Сил спеціальних операцій. Рекрутери – це сержанти та офіцери, які брали участь у бойових діях та отримали поранення. Кажуть, центр відкритий для всіх. Допоможуть навіть з юридичним супроводом в оформленні документів. Ми просимо не тушуватися, не співвідносити себе з цими титанами, суперменами, які в повній викладці на вас дивляться з рекламних плакатів, а прийти спробувати і знайти себе, наприклад, на посаді як водія, так і, наприклад, арт-директора, тому що такі вакансії в штатному розписі є. Усіх охочих навчатимуть, зокрема, і за кордоном, повідомили в центрі. Головне – мотивація та сміливість. В нашій діяльності ми використовуємо інноваційний підхід і той самий рекрутинг у нас не такий, як загалом робиться, а ми підходимо індивідуально до кожної особи, навіть якщо нам не підійде людина, ми це розуміємо. Ми все одно допоможемо, все одно скеруємо. У нас ефективна комунікація, в тому числі з ТЦК. Представники Сил спеціальних операцій розповідають, один із перших центрів відкрили у Дніпрі через наближеність до зони бойових дій і велику кількість мотивованих людей. Рекрутери працюватимуть у будні з 9 до 18 години. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».